узнает. А, мужик, ты не мешай, это наше место. Между ногами яблочко там пропустил. Яблочко просто собираем. Угу. Под абрикосой? Тут вам не стыдно, а? Вы давно от своих женщин звездюлей не получали. А ты какого кабачка сюда приперся, что не могу воспитывать уже? Стерва, конечно, но красиво, сатана. Это да. В смысле, стерва еще та. Да-да-да. Приятного просмотра. Не подумай, у нас никаких грязных мыслей нема. Просто у нас в селе побачить вот такую голову женщину на городе. Все одно, что у вас в городе побачите корову в джинсах. Эй! Что вы там робите? Назар, он под ногами стоит. Да, и с того боку, он там яблочко собираем. Вот там. С биноклем на шее. А поглянь, он на горе красиво висит. Назар, доведется лезть, да. Это абрикосы. А може, ми теж хочемо позагорять? Може, ми ці, як їх, мудісти? От скажи, зачем ти це робиш? Чого ти добиваєшся? Макс, тобі потрібна совершенно другая. Між нами от взагалі нічого не може бути. Я тебе прошу, от не трогай Машу. Я тебе запрещаю з ними, в смысле з ней, розмовляти. Понятно? Я і без цього тебе верну. Считай, что я даю тебе фору. А? Что я требовалось доказать. Приятных солнечных ванн. И ванны! Мы просто загораем! Нудисты загорают взагалі без одягу. Чи ви мені збрехали і прийшли просто на мене повитріщатися? Просто у мене кожа на животі дуже ніжна, Люба потім з Ігорем дражнить буде. Піду в Люби спитаю. А це мій полісадник, я цього люблю, і в мене тут і рози, і гладіолуси, і георгіни, що хочеш. Це моя гордість. А отут ми їмо, ну, обідемо, да? Догрався, нудіст! Оце, ну такий, в дворик я біля сушу, там городи, картошка, клубніка, бурячки. Це сусіди наші, там Машенька живуть з Максимкою. А цей, що в майці, це мій Василь. Ну а то, що за ним, то ваш майбутній зять. Надіюсь. Дуже радий. Багато про вас чув. Приємно познайомитись. Сваха, йдемте, я вам хазяйство покажу. Та, в принципі, я все ваше хазяйство вже побачила. Тоді йдемте в хату. А ну, пішли. Мамуся, веди. Ага. Давай. Ага. Я вас уб'ю обоїх. Сейчас. Я собираюсь к Дане. Так, послушай. Даночка, прости меня, пожалуйста, что я тебя обижала, что я бросалась в тебя посудой и хотела убить. Спасибо, что ты спасла мне жизнь. Так нормально? Я простил. Макс, ну отстань! Маша, да она хотела испортить нам жизнь. Она хотела нас за решетку посадить. А сейчас жизнь спасла. Ну, считай, в ноль вышла. Скажешь спасибо и все. Нарушишь этот хрупкий баланс. Так, смотри, какой. Ну, наверное, платье. Значит, это. Зачем каждый раз спрашивать? Ой, Сваха, ви, пожалуйста, тільки нічого такого собі не подумайте. Це, мабуть, те, що я їх по голові дуже часто полотенцем матлошила. То що то там і нарушилось? О, а це наша Дана, временна сожителька.
Вітаю. Ух ти, Юшки. А що таке? А, та топачі. Та щоб морщин не було. Я вам скажу, зараз стільки косметики, що 50 год намажешся, і тобі в магазині без паспорта пива не продадуть. Ну, то що, давайте, сідайте за стіл, проходьте, пожалуйста. Що це за новогодній утренник? Та понимаєш, Любаня, повісили бруки сушитися, так тут одна коза стягнула. Так, за стіл. Сядь, раді Бога. Добре, не буду вам заважати. До речі, хлопці, може вам якийсь вечірній наряд позичити, або, може, сумочку до суконьки? Сідайте вже, спахо. Давай, Марусечка, давай. Ти точно до мене хочеш, не? Ні, ні. Ну, дивися. А скільки треба гусей, щоб написати слово «красотка»? Скільки? Два. Один пише, а другий диктує. Держи. Потанцюємо? Ну так. Свату, а з вами все нормально? Да, у мене все великолепно. А, слухайте, в мене теж таке буває. Я можу так дивитися в одну точку і завмерти на півдня. А одного разу, слухайте, на сонце дивилася, так потім півночі в огороді без фонарика ходила. Мабуть, цей халат зніму. А у мене все великолепно. Вітерець так ізумительно продуває ножки. Що ви говорите? Поняв. Макс! Не, пожалуйста, не приближайся. Сейчас к тебе придет Маша. Мириться. Пожалуйста, пообещай не говорить, что между нами что-то было. Так я уже пообещала, ты что, забыл? Я пообещала, что буду ее избегать, что не буду к ней подходить, что не буду разговаривать. Дана, это я. Можно я войду? Дана! Счастлива оставаться? Я понимаю, что ты на меня обижена. Угу. Мне очень-очень стыдно. Я вела себя как полная дура. Угу. Но я хочу извиниться. Пожалуйста, можно мне войти? Ну почему? Я понимаю, что ты думаешь, что я капризная, избалованная, немножечко эгоистичная. Но это не так. Приходи к нам на ужин сегодня, и я тебе докажу, что это не так. Молчание – знак согласия. Жду тебя в 6. Так от слухайте, Маруська, коли мала була, така худа, як шнурок. Кори думали, що вони черв'як, постійно клювали її. Дико, извиняюсь, що слухав вас лише годину, тільки зараз перебиваю, але скажіть, пожалуйста, в 92-му году у нас на Сіньковській дискотеці ви були? І ще там на лавочці щось таке інтересне розказували, а? Тьута, може, і була. Хіба я всі лавочки пам'ятаю. Тоді, позвольте спросити, а чи не помните ви такого длинноволосого красення в такому красивому костюмі і що лунну походку танцював? Ну, так от, ну. А? Та ні, такого я б запомнила. Такого не помню. О, хоча був там пузатий хлопець такий у модних спортівках. Ще анекдоти якісь про гусей розказував. О, я теж цей анекдот да? знаю, да. Ти що, мене преслідуєш? Ти повинна сьогодні прийти к нам в гості і поговорити з Машею. То есть я должна к ней не приближаться, не разговаривать с ней, но прийти к вам в гости и с ней поговорить. Просто приди, прошу. Она хочет извиниться. Только про нас ни слова. Ой, не знаю. Шучу. Сейчас, одну минуточку. Вася,
лисий. І на хіба ти мені фотографії свого діда показуєш? Давай, пошли, комік. Ся-ся, віддайте. І відкриває двері, значить таки, і заходить. Актор французький. Я не пам'ятаю його фамілію, але по-нашому починає до мене говорити. Каже, Любочка, у вас такі губочки, сочні, як арбузики, аж слюнки текуть. Все, після того случаю я перестала без респіратора краскою двері красити. Боже, як приємно, оказується, теж поговорити. Я дико ізвиняюсь, що перебиваю цей дивовижний фонтан історії. Але, Сашенько, скажіть, хочеться побільше узнати про вашу доцю. Скажіть, черешня їсть? Котиків любить? Група крові яка? Вася, ти донора вибираєш чи невістку? Тю, та що тут скривати? Черешня їсть, котиків любить, друга група крові. Все. Щось ми давно не пили, а? Ага. Давайте. Все як у мене. Дана мені даже двері не відкрила. Да ти що? І даже слова мені не сказала. Все. Наверное, действительно на мене сильно обиделась. Привет. О, какие люди, а? А ты говорила, обиделась. Вот, если постучаться в дверь, рано или поздно тебе откроют. А если не открывают, значит, можно залезть в окно, да? Может быть, тебе матовая помада нужна? Скажи, я не знаю, как тебя отблагодарить. Да что, не нужно, ты меня уже отблагодарила. Спасибо тебе большое за матрас, потому что спать на этом диване, это, конечно, настоящая пытка. Слава богу, сегодня на нем будет спать мама Маруси. Так, а где будешь спать ты? Я не знаю. Наверное, где-нибудь. В хлеву. Где-нибудь на сено. Постелят мне на соломке. Может быть, ты останешься сегодня у нас? Нет, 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 нет. Нет, подождите, я настаиваю. Маш, ну не хочет человек, зачем заставлять? Я возражений не принимаю. Ты сегодня остаешься у нас. Сю, сюда, да. Туалетик там праворуч від сараю. Ага. Да. Сваху, скажіть, пожалуйста, а ви помните, що тоді було, ну, після клубу? Так а чого ні? Все помню. А скільки треба усіх, щоб написати слово «красотка»? Два! Один пише, другий диктує. Держи. Потанцюю. Ну, ти, звісно, молодець. Да? Чесно кажучи, і вкус у тебе тоді на жінчин був, ну, так собі. Ну, самокритично, да. Скажіть прямо, що ж тепер виходить? Маруська моя дочка. Ой, да, Маруська тепер твоя дочка. А Назар тепер виходить мій син. Тепер наші діти одружаться. Ой, вибачте. Господи, за що? Машенька, я хочу выпить за тебя, за твой дом. Ты такая хозяюшка, такая замечательная. Спасибо. Вот же ж тварь, а. Да, диван не раскладывается. Тварь. Ой, у вас тут так хорошо. Запах жареного сала глаза не режет. Вася. Никто, понимаю. Подушечку взбиваю. Продолжайте. Ну что, маме, девочка, ты знаешь, я вижу, что ты меня понимаешь. Я тебя понимаю. Да. Да. А Макс, мне кажется, он настроен против меня. Да. Ты права. Он вообще не хотел, чтобы мы мирились с тобой. Вот видишь. Но время, оно лечит. И он привыкнет к тому, что ты изменилась. И он
А ты же правда изменилась. Ой, боже, мне так стыдно, ты мне даже не напоминай. Мне, конечно, не грех жаловаться. Правда. Но мне кажется, Макс меня никогда не простит. Нет. И сделает все возможное, чтобы я отсюда уехала. Нет. Ненавижу. Макс, это просто диван, нет, часов, как будто с бывшей разговаривает. Действительно. За нас. Вась, ну ты чё? Тат! Тату, ми взагалі-то спати зібрались? Угу. Ні, я просто так прийшов вас попередити, що сьогодні повноловоніє. Скільки закохані в цю ніч поцілуються, стільки у них буде і дітей. У кольки цвіркуна аж 13 дітей. Так він у Польщі на заробітках помер. Прямо так. На клубниці, в грядках. Ну, на добраніч, синок. На добраніч, доця. Так целый день. Маш, послушай, Дана должна уехать, потому что... Дана остается. Макс, ты просто злишься. И это понятно после всего того, что ты за нее пережил. Людям нужно давать второй шанс. И я знаю, что у вас давние отношения. И что вы поссорились еще задолго до того, как Дана появилась на ферме. Откуда ты знаешь? Ну что, дурочка, что ли? Вы учились в одном университете. Два ботаника, два отличника. Конечно же, вы конкурировали и были знакомы со студенческих лет. А тут еще и эта ферма. Просто понимаешь... Я понимаю. Честно, правда, я понимаю, почему ты мне не сказал про это. Почему? Ты мужчина. Ты побоялся быть слабым. Ты думал, наверное, что я идиотка, которая будет ревновать по любому поводу. А я не такая. А Дана не враг. Хватит конкуренции. Я так люблю. Что, тобі мало? Решив добавить, да? И что ты детям сказав, что они не хотят без света спать? А ты сідай, Любань, сідай. Вася, что случилось? Ты... Діда мого Василя пам'ятаєш? Чу, Петровича, та, звісно. Рисий, краса. Маруська його внучка, моя дочка. Я з Маруськиною мамкою той во. Що ти маєш? Воно вже лизнуло, воно вже патя-патя. Що ти кліпаєш? Потарабунькався я колись з нашою майбутньою свахою. По молодості, по дурості. Яке горе! Ой, це ж позору на всю сіньковку. Ой, Господи, ховайся в житу. Ой, Вася, та щоб твій корінь засок ніколи не вставав. Це ж надо, коли я прошу, то не допросися. Як не надо, тірібунькає наліво і направо. Ой, ой, боля. Добрий ранок. Добрий ранок. А ви, мамо, не чекайте, то вона спить, як ведмідь в січні. Напевно, гарно поговорили вчора. Особливо з Васечкою. Ні! Ми ще ж не благословляли. Ну так благословіть. Скоро ж весілля. То ікони треба, ну щоб все по-правильному. А, така є. О, якраз дивись, є, о. Ми вас
Не благословляємо, бо ви брат і сестра. Вась, ти що? Бать, ти чого? Я знайомий з мамою Марусі, і у нас той було ще в 92-му году. Марусі, я твій батько. Макс, ти спеціально ждеш таких моментів? Так, я понял. Гугуй, Вася. Что здесь происходит? Макс, мне больно, ты чего? Макс, ты что, ее ударил? Да я ее и пальцем не тронул. Я, по-твоему, сама упала? Ох, ты ж брехло, Маша, она при тебе другая. Ты снова мне врешь? Я не вру. Как мне это все надоело? Короче, я сейчас все ей объясню. Мы... Діти мої, як я вас люблю. Назарчика знаю трохи більше, тому тебе люблю трохи більше. Завжди мрію про доцю. Я що, закохала свого брата? Нічого, нічого, не переживай. Я сильний, я вас із мамкою потягну. Переїжджайте до нас, такі нечучі люди. Знайдемо тобі нормального жениха, не якогось родича. Любаня, що це з тобою? Та що це я, Васечка? Не в настроєнні, знаєш? Я тобі пробачила, коли ти ховав свої чекушки у Назара в колисці, а той їх відкривав і випивав. Я тобі пробачаю, що ти мене вже понад 20 год везеш у Болгарію. Я тобі, Васечка, пробачила навіть те, що ти мою мамку збив на мотоциклі, зупинився тільки через 2 кілометри після того, як тебе даїшники за перевищення встановили. Но то, що ти дітям життя зіпсував, я тобі цього, Васечка, ніколи не прощу. Так що, прости і прощай. Макс, стой! Любаня, ні! Любаня, Максим, вона мене вб'є! Я не виноват, она первая начала. Это ответ взрослого мужчины? В дочки-матери с тобой поиграть? Машенька, не надо, мне уже он наигрался в дочки-матери. Так доигрался, что зараз будет ему. Game over. Маша, он не виноват. Я сама ударилась. Максимка, друг, це ж не означає, що ти до цього йдеш. Мене реально вб'є. Я зіпсував життя сину і ще й дочці. Якої дочки? Маруська моя дочка. Що? Моя Маруська? Чого та з якого це дива? Сваха, ви, певно, йому голову сильно зачепили. Ти сама сказала, що Маруська моя дочка в 92-му, це після отого, то ми ж тобою в калині. Ну, блін, фу! Та я казала, що вона стане твоєю дочкою після весілля. Йоптіль-дриптіль, два в умі. Вася, може ще водички? Ти свою мозгодумку хоч іногда включаєш, чи тут закрито круглосуточно? То це означає, що ми з Маруською не брат і сестра? Надіюсь. Ну, тепер ти мені віриш? Надіюсь. Ее нет, вот и прекрасно. Да что ж ты ее так ненавидишь? Ты же у меня не злопамятный, я тебя не узнаю. Хорошо, я все скажу. Это потому моя что... Моя очередь угощать шампанским. Супер. Тем более повод есть. Ну что, сказал? Потому что ты все портишь. А может, это судьба? Манго! Да сядь ты уже! Раз, два, раз! Йой! Точно, це кінець, це повний кінець!